таке там? Ну що, прикалуєш? Ти що, прикалуєшся, чи що? Їхать. Їхать. Їхать, який добрий постріл. Що це? Що це? Друзі, всім привітули. Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Мон Маленькі Танки. І в цьому відео ми будемо розбиратися, дивитися, що там по танчикам 5-го сезону. А тут у нас танк, котрий на 8-му рівні дійсно схожий на колаборацію з Дюною, а саме на Ground Tank. Квадзал. Якийсь вокзал у нас. Як бачите, він такий футуристичний, великий, не маленький, але тупо нагадує Ground Tank. З цікавого. Цікавого. По броні непогана башта, корпус теж броньований досить, тобто танкувати щось повинен в будь-якому випадку. ДПМ не найкращий, 2062, 340 середнє, 215 пробиття, 989 це в нас час передзарядження, тобто він десь схоже буде на якогось гусака 7-го рівня. КВН мінус 7 вниз, вгору гарні, а вниз, ну, середні. Середні по середні. Що в нас цікавого ще з такою схожою альфою? Якщо я не помиляюсь, у Бізонти скільки там? 310. Ну, трішки краще. За Бізонти він буде нормально. Нормально. Я думаю, повинен гратися. А для початку, шановні, не забудьте підписуватись на канал ще, хто цього не зробив. Протискайте вподобайки, пишіть коментарі, чи будете ви взагалі проходити 5-й сезон, чи не будете. Я взагалі планую, вже якраз почали ми потрошку в рейтинги катати, збирати івентну валюту, тому фармимо івентну валюту і збираємо на нові танчики. Не можу сказати, що вони якісь найкращі, не можу сказати, що мені прям 5-й сезон заходить. Тобто поки що сімірка мені зайшла, а от як на восьмірку пересіли, ну, вона повільна. Вона геть повільна. Ззаду таке враження, що купа патчів. До речі, в п'ятницю в нас теж будуть патчі на розіграш від цих Варда, тому в п'ятницю приходьте. За донатики на ЗСУ буде можливість виграти цікаві подаруночки. Так. Ага, мене на ізях лупили. Ого. Все ж таки корпус фігня. Я думав, що кращий корпус буде танкувати. Де там плавав? Всі на мене дивляться, всі хочуть виключно по мені прокинуть. Це не граунд танк. Розходимось, шановні. Це далеко не граунд танк. Піпець, який повільний. Якщо чесно, якийсь повільний кволий. Тобто, на відміну від 7-го рівня, ну, від Мірочка, вибачте, вона геть не така і приємна. Ну, вона повільна. Я не люблю повільні танчики, буду відвертим. Мені не заходять повільні танчики. Ух, але фугас. Фугася закинули тільки так. Мені сподобалось, як ми фугасика закинули. Це було потужно. Блін, Т-77-го збрить би. Було б непогано. Гусак щось шпихає туди-сюди вліво-право. Ух. Та, блін, нас півкоманди стоїть, чекає. Чого тільки не зрозуміло. Все, поїхали вже шпарити його. Поїхали вже пробивати, добивати. І щось робити. Поїхали. Ай-яй. Та як це файний постріл, чуєш? Да може дупа порватися. Коли отак файний постріл чую, звісно, дупа може порватися. Та яке там? Ну що, прикалуєш? Ти що, прикалуєшся, чи що? Два рази... Дивись, навіть дірка в нього. Дивись. Боже, яка гра оця? Я не можу. Я просто не можу. Два рази в НЛД, в сіру зону, перед тобою вже дірку показую, що все... Чотенько, каже, закидуєш. Чотенько закинує. Боже, яке воно повільне, кволе. Це просто гаплик. Ще оце гарний постріл постійний. Постріл, гарний постріл. Постріл. Я в шоці. Боже, в мене вже б двушка була накидана. Прикинь. Вже була б двушка відкидана. А я тільки і чую, що гарний постріл. Добрим людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка. Гарний постріл, добрий постріл. Добрим людям на здоров'я. Повільний танк. Повільний. Погано вращається башта. Погано крутиться на місці. Так, це важкий танк, але він не настільки відчувається броньованим в грі. Тобто, ви бачили, без питань пробивають, але, звісно, пробивають танчики з високим пробиттям. Це треба дивитися, що там по сіміркам, але якщо дивитися по вісьміркам, то вони пробивають без питань. Тобто, ви не складаєте якоюсь такою суттєвою загрози для ворогів. Ну, це от в мене таке враження. Тим паче, враховуючи його швидкість, ну, він не приїде одним з найперших. Ні. Він не зробить якогось такого впливового якогось такого фактору, щоб приїхати, відірвати на 640, як якийсь там руйнівник, так? Та навіть Калібан. І відкатить назад. Ні. Ви повзете, як черепаха, як ВК-168-01П. Ви просто повзете. Я не знаю, таке враження, що граунд-танк і то буде швидшим, веселішим, ніж оце. Не знаю, вокзал цей, базар-вокзал, таке собі. Таке собі цей вокзал. Квот-зал. Йо! Та яке? Та це просто що це? Та що це було зараз? Та я ще не доїхав! Та я ще не доїхав! Ну що це таке? Ну спочатку два рази гарний постріл, а тепер ва... Що це? Що це? Що це? Копирик. Їхать, що це було зараз? Що це таке? Та що всі гарячці зриваються? Що це за підкрутка нафіг? Їхать, я не можу. Я просто не можу. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Я кажу, офігі, Валерій. Ти що там робиш? Каже, граю на квотзалі. Квотзал, бляха. Їхать, всі шотні вже. Та коли? Коли ви вже встигли? Фух, їхать танчик, а? Хана, це от найшвидкий бій на Дикому Сході. Та на Заході теж. Це найшвидкий, блін. Найшвидший, найшвидкий. Най-най-най-най-най-най. Ну, як каже Ганс, най-най-най. Одну плюху зробив, вся команда вже відкисла. Я навіть не хочу дивитися, що в мене було по команді, я навіть не хочу дивитися. Їхать танк. Боже. Ні, ну, 8-й рівень це скам. Давайте будемо відвертими. 8-й рівень це скам, я от з перших боїв зрозумів, що щось не так. Було відчуття і враження, що десь там нас оцей вой надурили. Накохали. Ну, виходить, що другий бій, він вже показав правду. Показав правду, як цей танчик вилітає. БК відлітає тільки так, або через гуслю, або через бортик. Ну, танчик розміри має велетенські, тому не влучити в нього буде складно. Тому сказати, що це щось надзвичайне, передове, класне, круте, я точно не можу. Сказати, що варто вливати свою голду на цей танчик, теж. Язик чогось в мене не повертається. Тому так, 8-й рівень – це якась хвороба. Воно і звучить як хвороба якась, і грається не дуже. Відверто кажучи, не дуже. Порівнянні з тою стежкою, котру ми бачили на 7-му рівні, котра жвава, котра класна, котра дійсно має якийсь потенціал, то стосовно 8-го рівня, ну вибачте, тут не такий і передовий ДПМ. Тобто зазвичай ДПМ такий, коли в тебе 400 альфа. Коли в тебе альфа 300 і 2000 у тракториста, ну по 10 секунд чекати, ну це якась фігня, серйозно.
Це якась фігня. Їхать, так всі ще штрекають. Всі ще штрекають, тільки так пробивають, без питань. Боже, а що воно не летить? Їхать, воно таке повільне. Воно таке повільне, ти просто гаплик. Ну ти коли так повільно їдеш, то ж, ну розраховуєш, що воно якось буде танкувати, чи ще щось. Та це не танк, це просто дресня якась, серйозно. Це просто якась фігня. Вибачаюсь, вимикаю звук, але... Їхать мене горить від цієї помийки, це просто жесть. Ну я зараз саме кажу за танк. Саме кажу за танк і... Нема слів. Нема слів. Влучність не найкраща, залітає якось дивно. Нікого не пробиваєш. Їхать! Їхать! Їхать, який добрий постріл! Який добрий постріл! Ти що за танк такий, я не поняв. Ну що це за танк такий? Капець. А? Хто мені може дати відповідь, що це таке? Боже. Відспівуйте вже Ганса того, відспівуйте. Мені так боляче, чесно, давно не було. Це третій бій тільки. Я би не витримав би ефір. Я б вже ругався би вже. Я б вже кричав. Серйозно, я би вже ругався, я вже кричав би на всіх. Вибачте, але б я вже кричав би від цього танчику. Як не знаю хто. Бо це не танк. Це просто не танк. Це габела. Я зрозумів, що він мені нагадує. Він мені нагадує М103-го. Це корпус тупо від М103-го. Вибачте, це М103-й на 8-му рівні, блін. Але десь всі тебе перебивають. На. По класіки жанра тут я повинен був йому БК винести. Але... Ні. Класіка жанра, каже, не відбулася. Ну хоч від бортика якось щось вигадав. Хоч так. Яке ж воно повільне. Яке ж воно кволе. Яке ж воно кончене. Їхать, виїжджаєш, а тебе тут чекають, блін. А тебе вже тут чекають. Заарештовані. You're under arrest. Ви заарештовані. Ну ці як стояли, так і стоять. Ото я не знаю, якісь полупокери грають або полуботи. Ну, що, шановні, що я можу сказати? Танчик повна параша. Повна параша, просто жесть. Дресня ще там. Порівнянні з граунд-танчиком взагалі шпачена, ще та шпачена. Чи варто прямо запотіти і витрачати голоду в 8 рівень? Не варто. Грається погано, повільний кволи, БК відривають, всі пробивають, не їде, не влучає. Ну, якось так. Якось так. Всі самі все побачили, ви всі самі це бачили, відчули, в мене горить. Я не знаю, як мені тепер жити з цим. В мене горить жорстко. Але сподіваюся, що до п'ятниці попусти. Ще раз їх тоді обійняв. Приходьте в п'ятницю, збір, все анонсую в телеграмі, підписуйтесь і всім па-па. Всім па-па, пішов тушить дупу. Дякую.